Привіт, мої дорогенькі! Дітки, сьогодні я запрошую вас на зимовий вернісаж. А що таке вернісаж? Це надзвичайна виставка картин зимової краси. Тож вирушаємо! На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема. Засвітіло, завихріло, знов до нас прийшла зима. Погляньте навколо, як красиво, як гарно. Цю красу подарувала нам зима. Вона приходить не сама. Поміркуйте, з ким приходить вона? З неї приходять люті морози, холодні вітрюгани, ніжні, легенькі, мов пушинка, білесенькі сніжинки. Метелиця, хуртелиця, замила лісок. Як біла ковдра стелиться, під ноги нам сніжок. Дітки, а якими словами можна назвати зиму? Зима буває не лише доброю, а й злою. Білою, а ще й сивою. Про кого можна сказати сиве? Про літню людину. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі. Поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Здогадались, хто вона, ця бабуся чепурна? Ну, звичайно ж, зима! Чарівниця зима намалювала нам дуже багато картин. Як ви вважаєте, які фарби вона використала? Якими фарбами прикрасила природу? Білий сніг, холодний пух, побілив все навкруги, пітерець пушок збирає, гарні шапочки вплітає, і дубки, березки, клени, срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля. Дітки, придивіться до снігу, чи завжди він білий? Якого кольору він буває на сонці? Якого в затинку? Ось послухайте віршик про цей сніг. Ліг на землю вранці сніг, ковдрою пухнастою, вигріває на сонці ниткою з приплястою. Усі дерева в інії, у білому і синьому, ростуть димки над хатками, стопцями волохаткими, гілки похитує вітерець, снігур сніжок покльовує, а морозенька пустанець нам вікна розмальовує. То не квіти у садах, висне іні на гілках. Ой, в садках, висне іні на гілках. Дітки, які кольори, крім білого, зустрічаються взимку? Подивіться уважно. Знайдіть інші кольори. Дітки, відгадайте загадку. І маленькі, і старенькі, влітку, взимку, навесні, всюди вдягнені гарненькі, у зелені сукні всі. Що ж це за деревинка така? Це ялинки, це сосни. Чи змінюють вони своє вбрання? Якими вони були влітку? А восени? Дітки, погляньте, які гарні ягодки калини. Якого кольору вони були влітку? А на що зараз схожі? Червоні краплинки, то кетяги нашої калинки. І можемо по ягодці зірвати, щоб кольори змогли запам'ятати. Дітки, а хто живиться ягодками калини взимку? Які вироби ми могли зробити з ягідок калини? Варення, джем. Дітки, чи сподобався вам сьогодні наш вернісаж? Погляньте ще раз на ці гарні картини зими. Я пропоную вам під час прогулянки на вулиці сфотографувати найкращі кадри, які вам сподобаються. Сфотографуватися і самостійно, самим, а мені надіслати.
А на сьогодні заняття закінчені. Пока!